В особи, яку підозрюють у серійних крадіжках, знайшли понад 2,5 мільйони гривень. Поліції відомо, що найменше 4 факти його злочинної діяльності у Рівному. Зокрема, 9 липня до поліції звернувся чоловік та повідомив, що із його будинку було викрадено 67 тисяч 500 доларів США. Правоохоронці кажуть, зловмиснику допомагали його друзі-рівняни – 35 та 29 років, а також його цивільна дружина. За їхнім місцем проживання, окрім грошових коштів, вилучили 18 хутряних виробів, 11 банківських карток, мобільні телефони та ювелірні прикраси. У громадянина, який підозрюється у серії квартирних крадіжок, було вилучено велику суму грошових коштів, банківські картки, мобільні телефони та інші цінні речі. Даному громадянину оголошено про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України та судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та з можливістю внесення застави.